Розважальний центр для дітей встановив у своєму подвір'ї альтанку для відпочинку. Утім, вона незвичайна, а з переробленого пластику – поліпропілену. Кажуть, так піклуються про природу. На ці всі лавочки пішло 35 кілограм пластику. А це мінус 35 кілограм зі сміттєзвалища. З кришечок, судочків зроблені ці пластини для лавочок. Ну, взагалом весь пластик, який збирається. Допомогла створити екоальтанку сортувальна станція «Андеграунд». Сюди з'їжджаються з усього Дніпра ті, хто піклується про екологію. Подружня пара Юлія та Микита сортують сміття не один рік. Вдома в нас є окремий смітник під вторсировину. У нас є гараж. Ми потім відносимо туди пакетами, а коли збирається доволі багато вторсировини, ми там виділяємо один день, сортуємо все, що вчора ми це робили. За 3 місяці в нас ось повна машина вийшла. Ця станція відкрилась майже 2 роки тому. Приймали тоді 3 види сировини – скло, макулатура та ПЕТ-пластик. Тепер тут майже 50 контейнерів. Метал, скло, пластик, ПЕТ-бутилка, картон, макулатура. В принципі, і пакети. Ми тут дробимо, пресуємо, деякі речі переробляємо, потім ми робимо з них вироби. Сюди в нас йдуть кришки з-під води четвірка. Ось. А ми збираємо їх окремо і потім робимо плоту. Ось стелі з них у нас зароблено. Все за таких кришечок. З часом зросла і популярність станції, каже керівник. Якщо там було спочатку 100 людей в місяць, то зараз вже до 2000 на місяць людей проходять через станцію. Збільшується з кожним місяцем. На тому тижні, ні, мабуть, 2 тижні тому був взагалі аншлаг. Станцію майже розірвали, було десь біля 500-600 людей за один день. І був перегруз станції. Усім гостям, що привезли з собою дарунки, за потреби допомагають визначати вид сміття, каже волонтер. Сюди прозорі ПЕТ-контейнери. Вони повинні бути без папіру і без залишки в клею. Ну і, звичайно, все повинно бути чистим. Ну, ось ПЕТ – це позначення 1. Утім, відвідувачі можуть визначати вид сміття і самостійно, завдяки унікальній машинці. Вона єдина в Україні. Так, ми можемо, наприклад, взяти пластик, і він зразу показує, який це вид сировини. Це ПЕТ-контейнери. Ксенія Семененко, Олег Радіонов, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».